Почесний нагрудний знак головнокомандувача ЗСУ за взірцевість у військовій службі 3-го ступеня посмертно вручили дружині і двом синам Героя України, військового легендарної Закарпатської 128-ї бригади Романа Жука. Такі моменти дуже важко, що говорити. Сам маю дітей, одно, що можу сказати і подякувати, так як всі ми тут у Закарпатті, тільки одно слова вдячності. Ваш чоловік віддав саме цінне, що в нього є, заради діток, заради наших всіх дітей, заради того, що ми можемо тут вільно ходити, діти в школу, ми на роботу. Низький уклін перед ним, він герой, заслуговує вічної пам'яті, вічної подяки. Насправді наш тато не хотів, щоб його називали героєм, він про це багато разів говорив. Я думаю, що найбільше, чого хочуть ті, хто віддали життя за Україну, щоб ми з вами продовжували будувати її гідне майбутнє. І щоб кожен з нас тут на своєму місці виконував те, щоб привести її до того ідеалу, за який вони віддали своє життя. Я дякую вам за цю нагороду і віримо в кращі часи в Україні. Віримо, що і творимо їх разом. Віримо, що ми вистояли вже більше року. Віримо, що перемога вже має бути в нас. Поклав своє життя справжній патріот за майбутнє України 26 травня 2022 року у Запорізькій області. Нашому таткові було 34 з перших днів війни, перший тиждень. Наш тато прийняв рішення, що він має стати до лав захисників, тому що від цього залежить майбутнє нашої країни. І насправді наш тато не один такий, і хочеться подякувати кожному, хто залишив своє попереднє життя, свої робочі місця, свої сім'ї, свої хобі і став на захист майбутнього України. У руках матері загиблого героя Мукачівського ТРО Олександра Услебера медаль за військову службу Україні. Маю за честь від президента вручити вам нагороду. Віддав саме цінне, що в нього є життя. Ну, наші хлопці скільки зробили за рік. І завдяки нашим хлопцям, завдяки героям. Ну, відверто ми бачили, які події були в Бучі, які були в Харкові, які в Бахмуті. І саме головне, вони ворога зупинили. Території ми свої відвоюємо і відвоюємо всі. Дай Бог перемогти, чим скорше. Перемога буде в нас, і великий уклін, і велика подяка перед вами, перед всіма воїнами, які нас захищають, перед вашим героєм, ваш син герой. І дякуємо йому за те, що ми можемо тут спокійно жити. Останній подих життя захисника датований 12 травня 2022 року на Луганщині. Залишилися в Мукачеві мати і двоє дітей. 38 років було. Ще якраз 38 років. Робив на флексі. Як пішов на фронт? Коли? Пішов, коли це почала війна, перший день. Забрали його в тероборону. Якраз стояв на пусту. І казали хлопці, казали, коли його підбирали, виносили звідти, що ця ракета, ця осколок попав йому. Хлопчик із Сваляві загинув теж в місті, тому відірвало руку, ногу, а йому лише наскось пройшло. І все. Він зразу помер. А це орден за мужність 3-го ступеня. Посмертно віддали дружині героя Артема Шоріна, який віддав життя, воюючи за Україну, у складі 10-ї бригади на Харківщині. В першу чергу співчуття і великий уклін, велика подяка Артему за те, що ми маємо тут можливість нормально сьогодні жити, працювати. Вони зупинили ворога на передових лініях. Не знаю, які слова підібрати. Великий уклін перед вами. Герої не вмирають. Вічно будемо пам'ятати. Від нас, маю честь від президента вручити. Вам щиро вдячні. По
різним питанням, що можемо, звертайтеся, де яка підтримка буде потрібна. Завжди двері відкриті. Щирі співчуття. Сумують за батьком двоє неповнолітніх дітей, дружина та мати. Пішов на війну ще в 2014 році за власним бажанням. Служив до того часу, як загинув. Під Харковом у населеному пункті Прудянка від мінно-вибухової травми. Коли це сталося? Захищаючи батьківщину. Коли це сталося? Це сталося 5 травня 2022 року. Дуже тяжко, дуже сумно. І... Скільки років було чоловікові? Чоловікові було 39 років. Словами не передати біль родин справжніх захисників України. Подвиг відважних героїв назавжди буде в історії та пам'яті українців.